А ранок добрий, а ми збираємось. Ми встали о 6 і першим ділом склали холодильник. Ні, ну не першим. Першим ділом ми, звісно ж, привели себе в порядок, склали валізи, те, що не доскладали. Тепер ось Маша формирує наш ланч, обід і вечерю холодильничку. А ми, Машечка, і оце ж не забудь. Оце і оце. Ну, пасту можна і так, от в ту сумку. От сюди можна пасту. Там банани, шоколадки всякі, печиво. Так, це мої вітамінки йдуть зі мною на балкон снідати. А це плівка, яку треба забрати, не забудь. А що тут в Ольгі? Це бутерброди наші. Да. Це важлива штука. Мамуля вже снідає, а у нас плов, салат з пармезаном, сирок, оливки. Нам все це треба якось вмудритися доїсти. І отакий чудовий вид на море. Потихенечку просинається місто. Класно тут. Всім смачного. Це майже все. Спочатку це загрузимо щось. Давайте, дівчатки, працюємо, працюємо. А отак ми від'їжджаємо. Сіли в машину, а вона не заводиться. Судячи з усього, що сів акумулятор. Чого сів, ніхто не знає. Дівчата побігли на телефоні з Артемом. Що робити? Це ж ми, дівчата, відкрили капот, стоїмо і дивимося туди, як ворони. Щось Артем кричить там в телефон. Знімаю я, бо вони навіть забули, що в їх камери є. Да, ситуація не найкраща. По телефону з Артемом. Боже, поможи. Так, ще спроба. Ні. Все, сіп акумулятор. А що ти тикаєш? Ну, аварії підключилися. Аварії. Все, потухло. І щось пищить. Там деколосу запас. Деколосу запас. В багажнику лампочка горить. Може, вона там і горіла. Чого він сів? Не зрозуміло. Там, де запаска. Розібратися, де плюс, де мінус. У нас не заводиться машина.
Мабуть, сів акумулятор. От зараз спілкуємось з Артемом. Вже достали оці штуки. Розбираємось, де в акумуляторі червоне, а де чорне. Плюс-мінус бачимо. Тут, де написано плюс і мінус. А на цих плюс і мінус не написано. А це дуже важливо не переплутати. І наступний етап, треба знайти когось на машині, хто заведеться, присоединить оце до своєї машини, клемми з одної сторони, і з іншої до нашої. І трошки побуде заведеною для того, щоб підзарядився наш акумулятор. Ми, мабуть, щось забули вимкнути, чи в салоні, може, лампочка, чи фар, я не знаю. Наче все було потухше, коли ми прийшли, але коли ми уходили, може, щось і залишилось. Фіг його знає, чому він сів, але машина і не заводиться. Сподіваємося, що це акумулятор, тому що це найменша з проблем, яку можна просто вирішити. Тільки треба знайти тепер людину, зараз підемо наверх і будемо якось пояснювати, оці штуки показувати, що нам треба допомога. І Маша зараз спілкується з власниками квартири, можливо, вони десь тут поряд і зможуть нам теж допомогти, бо вони щось там написали якраз, запитали у нас. Ми тільки клеми достали, скажи. Добре. Нічого не робіть? Так, дивись, у нас є дві червоних і дві чорних. Дивіться, коли ви будете подсоєдняти, дивіться уважно, щоб ви не замкнули між собою. Добре, церевами все окремо, щоб ми одна до одної не торкалися. Хорошо. Спочатку, дивіться, спочатку накинули на двої машини, не заводите. Одну червону і одну чорну накидаємо на свою. І одну червону і... Хорошо. І ще раз момент. Червону ми чіпляємо на плюс, чорну на мінус. Чорна до чорну. До мінусу. Допомога їде. Так. У нього до мінусу і у нас до мінусу. Зараз мінус плюс. Коли ми підключаємо, ні його, ні наша машина не мають бути заведені? Ні, його має бути заведено. Його заведено зразу. І виходить, ми підключаємо, а нашу треба потім заводити чи ні? Спочатку мінус з мінусом, а потім червоний з червоним. Може бути іскра. Його машина заведена, наша ні. Все, добре, ти заповнила. Да. Ми сподіваємося, що цей хлопець розуміється більше, ніж ми. Це виглядає як на операційному столі. Пікає як на операційному столі. Ти зможеш. От я зараз думаю, а якби я, яка не знає англійську мову, якби я змогла пояснити це, що мені треба, бігала б з цими шнурками. Маша вирішить, ну, завелися. Все добре. Господи, слава Богу, залишається сказати, слава Богу, думаю, ми поїдемо, хотіли виїхати о 7, а зараз вже, мабуть, 9, 8.45, ура! Завелися! Боже, яке щастя!
Thank you so much. Чуєте цей звук? Вона працює. Дівчата вже побігли наверх щось знімати. Розкажи, як ти його знайшла? Маша кудись вийшла зателефонувати Артему, бо тут зв'язок краще, ніж там. І прийшла вже з ним. Де ти його взяла? Він просто заїхав у двір. Ага. Заїхав так неспішно і став. Я поняла, що у нього є вільний час. Do you speak English? А він навіть на це типу нічого мені не... Ні. Кажу, car. I need help, car, dad. Він і показує на його акумулятор. Він такий, типу, що? Кажу, треба, держи. Кажу так. Бачиш? Не працює. І він такий, типу, покажи. І так, ні, прийшов, посмотрів. Клеми вже лежать, ну, поняв, заїхав. Слава Богу, він знав, що робити. Нам Артем каже, дивіться, не переплутайте оце клеми місцями, бо можна просто потім там і залишити машину в Албанії. І ми ж це дуже хвилювалися так. Нам глушити машину тепер не можна. Зараз вона там стоїть, має трошки набрати, бо акумулятор заряджає сам себе, коли працює. Отак це працює. Мама фіксувала все спочатку, тому що ми з Машою, вона тільки сіла, вона мала за кермом їхати. Сіла, такий звук, боже, треба було зняти. Ти зняла? Ні? Ні, звісно. Я така, туши! І в мене, боже, купа в голові, що може бути? Холодильник, все, повідключали, лампочки виключили, кондьор виключив, все, бо воно ж все автоматично включене. Я така, що робить? Знімай відео, зараз Артему треба, друга спроба, щоб до кінця не посадити. Кількома спробами можна взагалі посадити акумулятор, потім складніше. Кажу, давай, зніми коротке відео, Артему зараз відправимо, що це за звук і взагалі. Маша зняла відео, може я зараз його сюди вставлю. Що це таке? Так і живемо. І ми відправили Артему, і він відразу перезвонив, сказав, що скоріш за все це акумулятор. Ну, ми так і теж думали. Сказав, там є клеми, де клеми, розказав все, пояснив. Ну, я колись це робила, в принципі, з іншою машиною, я розумію техніку плюс-мінус, але на цій машині ще не робила, і там ще ми не знайшли, де червоне, де чорне, а потім ото я протерла, плюсик, він червоний, це я вже думаю, хорошо. От, ну і потім Маша прийшла з цим хлопцем, слава Богу, він згодився допомогти, бо це ж теж час. Він приїхав сюди машиною, під'їхав, капот, все став, все зробили, завели. Тепер нам треба не забути, що машину не можна вимикати. Зараз ми маємо їхати і де ми будемо зупинятися, щоб її не глушити. Вона має подовше попрацювати, щоб зарядився добре акумулятор. Ось так закінчилася наша історія. І ми їдемо далі. Глушити не можна. Ну що, поїхали. Як ви розумієте, Маша зараз за кермом, бо це моя ножка. А я трошки поки що валяюся, відпочиваю, щоб потім її замінити. А я немножко поспала. Дуже дивно, так. Да. Тому що ми наче тільки прокинулись, але ми сіли в машину, я взяла телефон, там треба було прев'ю зробити і почала підключатися. Така думала, треба бігом поспати. Так часто. І бігом поспала. Ух ти! Ми зараз їдемо по серпантину, але тут якісь нові пейзажі, я бачу. Поля. Валяє скелі, все, що хочеш. І скелі, валяє скелі. Отак от тепер я їду. Ми заїхали в Грецію, тільки що пройшли кордон. Нічого
Що ви зжете? Тому що я тільки вдохнула. Мама знімає щось типу на влог, я так розумію. Знімаю. Чого не знімали? Це коли їдемо. Коли у нас була стресова ситуація, ми не могли завести машину, ми ніхто нічого не знімав. Мама взяла камеру і почала фіксувати. Коротше, ми в Греції, нічого, пейзаж такий самий, все те саме, пройшли кордон, швиденько дуже, без проблем, немає черги, нічого, там одна машина перед нами стояла, по дві, от, і все добре. Знайшли 100 євро, ще з общакові, думали, що в нас гроші вже закінчились, ну, ті, які ми скинулися, і вже будемо зі своїх доплачувати. А ми такі, от, відкриваю папочку, там ще 100 євро. Це дуже приємно. Що-що? Мені треба сімку переставити. Іоанія? На знаку було написано місто Іоанія. Греція, нагадаю вам. От, ну, схоже на якийсь посьолочок такий. У нас вже з'явився, до речі, лайфовський інтернет, звичайний наш, майже безкоштовний. Мама вже сидить в інтернеті. На виїзді з Албанії ми заправились на 60 євро. У нас вже було більше половини бака. На заправці не було туалету. Така маленька заправочка, взагалі дві колонки. Тільки кеш оплатити можна було, картою не можна, хорошо, що був кеш. І зараз вже в Греції теж заїхали. Це була заправка, так? Да, заправка. І теж не було там туалету. Ми вже скоро будемо казати ку-ку, а туалету немає. Дивно. Навушники брала. Та й бабушки. Обідно туди. Та нормально, я нормально чую. Всі нормально чують, в цьому проблема. Намагаємось знайти туалет. Приїхала ще на одну заправочку. Ой. Мені вручили всі ключі, телефони, і я тут чекаю. Ми вже пусті. І очевидно, що треба заповнити місце. Угу. Я, до речі, за кермо пересіла, Маша пересіла сюди. Мама зараз нам дасть щось перекусити. Якісь там цукерочки доставай, або щось, що там, снікерси якісь. І потім по плану, коли серпантини закінчаться і починається рівна дорога, посадити маму мою, щоб вона спробувала все ж таки поїхати. Ну, типу, це ж легше, ніж але ж я ніколи... механіка. Да. По рівній дорозі, я думаю, що навіть якщо вона пару раз лівою ножкою замість сцеплення витисне тормоз, ну, трошки ми нахилимось вперед. Нічого страшного, переживемо, а і потім вона зорієнтується, що ліва нога має стояти нерушимо. Да. Що там у нас? Твікс? Давай. І ми все ще в Греції. А скільки нам по Греції їхати? Машунь. Зараз я приведу. Дивіться. Тут вздовж дорог стоять постійно вулики з бджілами. Навіть тільки що приїжджали і якраз... Бджілами. З бджолами. І мед збирали в костюмах, отак от, знаєте, замотані, закутані. Типу, а це нормально, коли... Мед бджілки збирають прямо біля дороги. Їх так багато, що я навіть вирішила зняти. Ой, а що це знизу? Озеро. Озеро? Так. Знизу озеро. Скелі такі самі, як і в Албанії. Золоті. Знизу озеро. Тепер не море. Озеро. Все зелене. Яніна. Яніна? Озеро Яніна. Красива назва. Цікаво, воно холодне?
перш за все. Я знову дріг. Але Маша була за кермом. Так ушатали мене ті тунельчики. Вони такі однотипні, знаєте, їду і все. Почалося в мене. Коротше, десь півтори години проїхала і кажу, все, Маша спала в цей час. Так, холодильник. Ой, він такий теплий, дівчата. Ми ж його не включали через акумулятор. Холодильник. Теплий такий, теплий. Ну то що теплий, то всередині. А ну давай, зараз перевіримо, наскільки він. Так, перевіряй, де я мусорую. Дивись по сторонах. Ні, ти забула, як холодить. О, тут. Ну, не так, щоб холодно, але прохолодніше. Їх два. Дуже добре, що було. Було заморожено нами бутерброди, тепер вони там якраз розмерзлися. Давай. Ой, у мене вже горять ноги ззаду. А ми не намащені кремом. А що, а яйця? Яйця треба і огірки треба. Огірки в салоні. Ми підемо в салон? Жарко. Мабуть, в салон, так? Да? Ми перемістились в салончик. Тут у нас стол. Мама там шукає огірочки ще. Бо на вулиці дуже спекотно. Не знаю, там у нас є температура в машині? Скільки так, там на вулиці? Прохолодно. Так, да, тут покраще. Там у нас яєць ми наварили багато. І що, давай мені дай перчику. Так, прямо мені його дай, я буду. Красний? Його зелений. Червоний чи зелений? Да, зелений. Ох, і перчик смачні у них тут. Тобі, Маша, що дає? Мама і почистила собі, і посолила. Так. Да. Шукаємо ку-ку, де зробити. У когось вкрав бутерброд. Так, якийсь маркет. Троїця? Да. О, їжа. Точно, Маша, всі сюди за їжею йшли. Тут фудкорт. Так. А ми тільки що поїли. Маша бідненька. Да. Схожі бутики. Ладно. Тут точно є туалет, і ми його знайдемо. А тут чого нікого немає. Нам сюди. О, а тут можна почекати. Хто не насидівся в машині, можна ще тут посидіти, помасажуватися. Посадили маму за руль, за кермо. Спробуємо поїхати. Ну, я думаю, що це проблем ніяких не буде, іначе вона ніколи за кермом не сиділа. Зараз просто пояснимо нюанси з цією штукою, що її чіпати не треба, педальки там дві. Вона я знає. Я ніколи не їздила без коробки передач. Тормоз вижимай. Тормоз. Як і тепер, щоб поїхати назад, Р. Оце ракета.